з зобов'язанням привести в порядок територію, де буде складуватися, а потім робиться шар, виконуватися шар, проміжний шар між твердим побутовим відходами за рахунок і силами в основному підприємців, тільки так можна про це говорити, ну, більше виконано. І також зобов'язання як найшвидший термін погодити схему санітарної чистки. Це основний документ. Розумієте, де буде підпис. Екологія обласної стає. Ми розуміємо, що ми йдемо, ми ризикуємо і посадові особи, я там числі, ви не ризикуєте, ви не несете за свій підпис жодного адміністративної кримінальної відповідальності, але без вашого голосу рішення не буде. Якщо ви не приймете рішення, я буду розпорядженням далі пробувати. Це мої повноваження, я зможу їх виконувати. Але прошу, щоб бачили, в принципі, громадськість, що ми переживаємо за це, і для нас це небайдужа проблема. Прошу. Це всі підприємці Коростишко можуть вивозити пульту на сміттєзвалище, правильно? Кому виходить? А чому не всі? Всі, хто вступає в асоціацію, всі, хто проплачує, займається дійсно. Зараз ви ступить. Так, як є, секундочку, я хочу, ми не ставимо ніяких обмежень, але чисто етичні, логічні обмеження. Ми ніяких не робимо прорахувань, скільки підприємці затрачають кошти, чи витрачають кошти для того, щоб облаштувати під'їзд, для того, щоб облаштувати шарування. Це не наша буде проблема, вибачте, це наша проблема, але логістика і фінансові затрати це будуть за підприємців. Тому якщо хтось із цих підприємців, вони будуть контролювати це, не бере участі в тому, щоб підготувати оцю логістику, цей процес виробничий для того, щоб це працювало, вибачте, вони будуть задавати питання, а чого хтось приїде і нічого не зробивши, буде користуватися тим продуктом, де відповідальність на голові, на дирекції комунального підприємства, на відділах міської ради, а хтось просто так і привезе. Якщо хтось долучиться до цієї справи і буде допомагати асоціації наводити там порядок, готувати базу для того, щоб це можна було прийняти, хаосу там не буде. Якщо буде хаос, я буду перший, хто зупиниться. Тобто приймутимо десь повністю вступити в асоціацію, які знесуть. Або брати участь у тих витратах, які буде нести асоціація чи каменярі, в тому, щоб підготувати місце, щоб це можна було, щоб це було можливо. Віці, я повністю підтримую цю думку, але якщо є представники асоціації, хай виступить, то є журналіст, зафіксує, як вступити, щоб це не призвело до монополізації виробництва. Я не прошу. Щоб не було кому можна, кому не можна. Хай виступить, скаже, що... Я прошу з місця, можна сидіти. Кирило Віталійович, виконавчий директор асоціації «Камінь України». На даний час налічує у нас 156 членів. Вступ в асоціацію є добровільним, офіційним. Здійснюється виключно на підставі заяви бажаючої сторони. Так, у нас передбачено членський внесок на діяльність асоціації, але асоціація не є прибутковою організацією. У нас є діяльність здійснює виключно на добровільній основі. І всі витрати, які вона здійснює, вона їх здійснює добровільно. Будь-які кошти, які надходять на асоціацію, вони залишаються в асоціації і ніколи не розподіляються між членами асоціації. Вони витрачаються виключно на цілі, передбачені, які визначені асоціацією, ну, для яких потреб. На даний час, ви знаєте, ми на минулому тижні виїжджали на звалище, визначили об'єм робіт, який має здійснити асоціація для того, щоб облаштуватися все діло, і вже з вчорашнього дня там працює техніка. Техніка комунального підприємства не зрушила з місця. Ну, бо в неї немає цієї можливості, вона не працююча. Я це все розумію. Я особи підприємцям спілку розлучити і все. Напишіть заяву, десь купати, я вже сказав. Асоціація працює 17 років. Ми би цікавились її діяльністю, ви вже були в асоціації. Так, ви здійснюєте діяльність якого? Обмежень немає. Немає, наступно ніяких обмежень. На даний час є походжена позиція з міським головою, що
відходи промислових підприємств четвертого класу небезпеки, вони прирівнюються до звичайних побутових відходів, і навіть ДБНом, які регулюються питання, передбачено утилізація відходів промислових підприємств четвертого класу на полігонах твердих побутових відходів. Можете перевірити це питання, якщо в когось є. Також у схемах санітарної чистки району, про які говорить Іван Михайлович, повинно органи місцевого самоврядування передбачено бути комплекс заходів в довгострочній перспективі, на, які пов'язані з питаннями утилізації промислових відходів промислових підприємств. Це також є в нормативній базах, кого ми можемо також підтримати. Правильно каже Іван Михайлович, що треба затвердити схему очистки району і передбачити, куди і як будуть утилізуватися дані вироби відходів. І там вже будуть в схемі вказані перелік і морфологічний стан, що відноситься до вироби. Я вам скажу більше, навіть в 2018 році в Коростишівської міської ради була затверджена програма, який передбачено, що пульпа і пут, там є класифікація даного виду відходів, що це промислові відходи, ненебезпечні, інертні. Щоб органи місцевого самоврядування вже давно визначили класом цих підходів. І тільки рішенням органів місцевого самоврядування можемо ми їх звозити на полігон промислових відходів по окремим договорам. Про що ми вже говоримо тиждень, дайте нам договори, дайте нам можливість їх утилізувати, а ми свого боку забезпечимо роботи, пов'язані з розгортанням, згортанням, плануванням, шаруванням. Тобто, в принципі, рішення виконкому – це такі рішення супутнє. Його керівництво Коростишівського комунальника могли б прийняти так, без цього всього діла. Але для того, щоб підтвердити намір міської ради, просимо прийняти ще рішення виконкому, що громада не буде цього всього діла, так як виконкомі представники громади, і вони також вбачають, що це є доцільно і необхідно. Тому так, ще є питання, давайте. Ще раз хочу. Рішення рівноцінне. Що рішення? Навіть можна було писати. І виконкому – 2. І схема санітарної частки – 3. І розпорядження міського голови – 4. І просто рішення керівництва комунальника – 5. Тобто 5 рішень вирішення, 5 доріг, шляхів вирішення цього питання. Ну, я думаю, що одне з цих – це оголошення на виконавчому комітеті. Хоча це міг би зробити і сам комунальник, хоча можна було це і спиратися тільки на затверджену схему санітарної чистки. Але для мене буде це найголовнішим документом. Я буду зобов'язувати всіх, хто причетний до другого затвердження цієї схеми, обов'язково. Ми сьогодні показуємо своє відношення, воно не є головним, воно нічого не заперечує і не відкриває якусь Америку знову. Якийсь шлях. Це можна було робити і раніше, але проблема озвучена, проблема обговорена. Хто хотів про це казав, ми казали обмеження, в якому вигляді це буде, а як не може бути. Тому почули членів асоціації, вони збиралися і не один раз вже в цьому залі також. І прошу ще. У мене по ходу виникло питання. Членами асоціації, це всеукраїнська асоціація, тобто це підприємці можуть бути з усіх громад України? Ну, якщо є такі бажання, які можуть бути членами асоціації, чому ні? Просто у нас можливості полігону змежені? Ну, я не думаю, що буде там навіть Житомир вести ці відходи, бо це буде економічно невигідно. Ну, значить, я так розумію, що в усіх сусідніх громадах там... У нас є асоціації люди, які входять в асоціацію, але вони скидатись люди, бо вони тут фізично не присутні. Дивіться, я вам навіть тут такий приклад. Є в Хмельницькому у нас знайомий підприємець, який здійснює таку саму діяльність. І він цю утилізацію здійснює на полігон такий самий, тільки у Хмельницькому, без будь-яких перешкод. На сміттєзвалищі. Просто він там один. Так само у Львові підприємство, так само підприємство Чернівця. Кругом вони вивозять на полігони твердих побутових відходів. І ні в кого, ніде нікого не задають питання, що це, де це. Всі розуміють, що це камінь, що це пульпа, що це з землі достали, землю поклали. Ні, не справа. Я маю на увазі можливості
Ну, самого полігону приймати по кількості підприємств. В Житомирі підприємства працюють вже також по 30 років, і так само вони здійснюють утилізацію. Може, найбільший полігон, може, там 100 гектарів. Тобто ми долучимося до того, що це тільки місцеве підприємство. Це тільки місцеве. Це будуть тільки місцеве підприємство. І навіть я думаю, що Станиславська ОТГ нам вести також не буде його сюди. Добре, озвучили. Озвучили, почули, і давайте дотримувати слово. Прошу голосувати, прошу дотримувати.